Ну що тут скажеш? Середюки! Мій приїзд – це лише перший сюрприз. Є ще. Я заміж іду. Ну і хто він? Дайте мені свята, дайте свята мені! Тату! Оє! Хочу, щоб ти зірвав весілля моєї Наталки. Я згоден. Кабзда вашому весіллю. А на Яблунівській землі не одна орда крові умилася. Я хочу з вами. Все. Я зі зрадниками переговорів не веду! Вон, баба. Вам тільки дай, ви Україну за день розпродасте. Батьку, що ви там рушите? Вчора тільки приїхала, сьогодні вже керує. Тату, у нас що, кріпостий лад? Старий здохляка. Українець, якщо щось в саду збирає, то ще чужому. Ніколи нічого не залишить. Ось цьому мій подарунок. Ну що, Тарас, тобі нормас? Зрадник! Банкут! Яничари! Ви узнаєте, хто такий Василь Середюк. На вірній мені території відновлено закон і порядок. Монастир, так монастир.